Олег Барна, ви вже там цілий реферат записали. Ну, Маєте завжди багато що сказати на тему землі? На жаль, на Давайте, жаль коротко, завжди так? даєте. Давайте мало часу. Давайте зведемося до тези, які от ваші зараз відчуття ну. чи є небезпека, чи вона зросла з того часу, коли ми востаннє розглядали цю тему, зокрема і в цій студії. Чесно кажучи, це навіть питання не обговориться, тому що це пішло вже як аксіома. Я боюсь, щоб вона не вийшла в той момент, коли вже неможливо повернути. Я не згіден з паном Остапом відносно путінізму. Вибачте, ви помиляєтеся. Путініз передбачає розбудову Російської імперії на підставі руського міра розбудови своє повернення держави, принаймні якого б не було. А ця команда, яка прийшла, на жаль, ця команда прийшла ліквідовувати Україну. І вона це робить вибачте, по алгоритму. Для цього достатньо проаналізуйте. Я прошу тільки зробіть аналіз їх дій. І починаючи від падачі рейдангів на міжнародній арені, поступки економічно, дипломатично, плюс те, що інституційно знищували державу недовіру до проукраїнської, яких би не було депутатів попереднього скликання і президента, що вони зробили. Потім, щоби до речі, коли казали, щоб зачистити чи там визнати ті свої помилки. Щоб цим визнанням часом дехто не вийшов самі на себе, тому що деякі журналісти долучилися до цього фейкового знищення е, проукраїнських сил, здоп... е, йти на поводку, йшли що не поводку каналу 1 плюс 1. Оцей помійної ями Коломойського. І в результаті, коли утворився вакуум, все погано. Знаєте, не могли знайти корупцію, то дивилися, що депутат їсть в столові, з ким ходить. І щоб заповнити вакуум, дали серіал Слуга народу голобородька на велосипеді, який їздить». Люди на це повелися, захопили владу на підставі брехні популізму. Для чого? Дуже просто щоб тепер розпочати процедуру знищення України по алгоритм. Алгоритм наступний: інституцію влади проукраїнських знищили, взялися за проукраїнських політиків, проукраїнських бізнесменів на прикладі дубневичів, проукраїнських... Генералів, які не можуть підкупитися, і патріотів добровольців зараз візьмуться за українську мову, повірте, і візьмуться за українську церкву, що яку ми таку добилися е, з такими потугами за 300 років, що мріяли, повірте, це все знищиться завжди. Перед тим як приймати рішення, потрібно подумати про можливі наслідки, тобто виробити стратегію. Стратегія щодо ринку землі взагалі не розроблялася. Бо спершу вони штурмували закон, а потім, коли потиснили люди, почали говорити про якісь обговорення, але це просто фейк. Я завжди їх питаю: з якою метою ви, як, оцю, ви хочете зробити продаж землі? Повірте, жодного здорового пояснення немає. Я розглядаю це питання з чотирьох напрямків. Перше: напрямок правовий, політичний, економічний, соціальний. По всіх напрямках, якщо буде запроваджений ринок землі, Україна програє. Політично, якщо держава розпродає в економічній своїй кризі такий резерв, е як земля, говорить про те, що вона падає нижче плінтуса світовій спільноті на рейтингу. Відповідно правового, ми програємо, тому що українці не будуть здатні купити землю, вони зможуть тільки продати. Е економічно, подивіться, будь ласка, як прийшли агрохолдини, ніяких робочих місць, хоча вони є прибуткові, а колгоспи були збуткові. Ну і соціально. Жодних соціальних програм, ніхто нічого будувати від інфраструктури не буде. І тому, коли, коли ми посилаємося на Конституцію, от подивіться у ціні: стаття 13, 14: земля є національним багатством, яким користується весь народ, користується, а не володіє продає. Кожен, зокрема, якщо буде продаж землі, відповідно її зможуть купити не українці. А відповідно вона стане вже багатством неукраїнців і не національним. І я ще раз хочу звернутися: отут От треба професійний диспут юристів, що незалежно від того, хто буде купляти землю, чи українець, чи іноземець, навіть обмеження по громадянству, по кількості площ 10 тисяч, 200 тисяч, це не має значення форму ведення господарства. Це всі обмеження юридично дуже легко обходяться. І в результаті закінчиться тим, що навіть в другій черзі їх програв. Придбав український, він може перепродати кому-небудь. Це європейська практика, особливо тих канонів європейських законів, які ретикувала Україна. І таким чином, під продажем землі, може легітимізуватися і анексія Криму, і Донбасу, Закарпаття під Угорщиною.